пам'ятник Жукова валили двічі – у травні минулого року та цього червня. Востаннє погруддя пошкодили, але вже за місяць відновили за благодійні кошти. Міський голова наголошував, якщо Жукова знесуть знов, його так само і відновлять. У 97-му році погруддя Жукова визнали пам'ятником місцевого значення, але до Держреєстру нерухомих пам'яток не внесли. Це означає, що державою погруддя не охороняється. Харківські активісти наполягають – існування цього пам'ятника взагалі незаконне, адже порушує закон про декомунізацію. Саме тому написали звернення до Мінкульту. Пішла відповідь у Міністерство культури щодо того, що вони прийняли рішення на експертній комісії про не внесення його до переліку пам'яток. Це означає те, що тепер його буде куди простіше демонтувати, без цього рішення офіційний демонтаж був неможливим. І до того ж, ми зараз чекаємо розпорядження на сайті Міністерства культури, після цього наказ буде чинним і можна буде приступати до юридичної роботи. Прийнято рішення не рекомендувати зазначений об'єкт для занесення до реєстру у зв'язку з тим, що вказаний пам'ятник потрапляє під дію закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського режимів та заборони пропаганди їхньої символіки. У мерії говорять, Жуков – це та постать, яка діяла заради вигнання нацистських окупантів з України в часи Другої світової, тому потребує вшанування. Але норми закону про декомунізацію суперечать позиції міськради, стверджує спеціалістка з Інституту нацпам'яті. Там є пряма норма, яка вказує, що органи місцевого самоврядування мають демонтувати цей пам'ятник, оскільки він персональний, тобто присвячений конкретній особі, в даному випадку це Георгій Жуков, який обіймав посади вище за секретаря районного комітету. А нам відомо, що загальновідомо, що Жуков був міністром оборони, а також членом президії ЦК КПРС. Але, за словами експертів з Інституту нацпам'яті, демонтувати погруддя Жукова мали ще в період активної декомунізації. Тож планують звертатися з цим питанням до суду. Вікторія Бондаренко та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив».